Велика сімка закликала без зволікань виконати мінські домовленості. Про це йдеться в спільному комуніке міністрів закордонних справ. Українська влада має якнайшвидше повернути контроль над усіма територіями Донбасу і провести там місцеві вибори за українськими законами. Усі іноземні військові підрозділи мусять покинути Україну. Велика сімка і далі не визнаватиме анексію Криму. Пов'язаних із цим санкцій не скасують, йдеться в документі. Міністр закордонних справ семи найпотужніших країн світу, а також голова дипломатії ЄС, нині в Японії. Готують саміт лідерів своїх країн, які заплановано на кінець травня. Під час поїздки дипломати побували у парку миру в Хіросімі. Джон Керрі став першим держсекретарем США в післявоєнній історії, який відвідав це місце. В серпні 45-го американці скинули на Хіросіму першу в світі ядерну бомбу. 70 тисяч людей загинули одразу, ще 140 тисяч померли до кінця року від поранень та радіаційного опромінення. Є побоювання, що процес звільнення світу від ядерної зброї вповільнюється. Останні випробування ракет, яке здійснила Північна Корея, утруднює шлях до роззброєння. Я дуже зворушений і пишаюсь тим, що став першим державним секретарем США, який відвідав чудове місто Хіросіму. Ми всі маємо взяти на себе відповідальність за те, щоб зробити цей світ світом без ядерної зброї.